Усім привіт! Оскільки долі досі продовжуються точитися суперечки, чи треба носити маски на вулиці умовно нехворим людям, чи не треба, вирішив ще записати одне відео. Від самого початку треба зрозуміти, якого хуя ви поперлися на вулицю. Якщо ви пішли просто прогулятися, не дотримуючись карантину, це ваш вибір. Якщо ви просто пішли винести сміття на вулицю, пройти кілька метрів, то, можливо, маска вам і не потрібна, тому що ви повернетеся назад, обробите руки антисептиком і все таке інше. Якщо ж ви пішли з якоюсь метою, ну, наприклад, ви пішли в банк, ви пішли в аптеку, ви пішли в магазин, то ніде ви не зможете прогарантувати, що ви не зустрінетесь з людиною потенційно небезпечною для вашого здоров'я. І як тоді бути? Перед самим магазином лізти в кишеню руками, за які ви бралися, виходячи з дому, або натискали кнопку ліфта, да, лізти в кишеню, діставати звідти маску, одівати її на мордочку, заходити в магазин, після того виходити, знімати тими самими руками маску. Звісно, можна сказати, що, ну, звісно, я кожен раз зроблю таку вправу, візьму там свій якийсь антисептичний засіб, там спиртовий, да, і оброблю все себе прям. Але так ніхто не робить. Ви собі, ну, просто брешете, якщо ви кажете, що ви кожен раз 100% нічого не забудете і все. Окрім того, коли ви вийшли з дому і пройшли там якісь там, я не знаю, скільки вам там до роботи, до чогось, то ви мацаєте своє обличчя. Зараз на мені маска, яка акцентує, що в мене на обличчі щось є, і мені не хочеться її торкатися. Це такий, як рефлекс. Тобто ти не будеш весь час там мацати собі маску. А обличчя ви будете мацати, терти собі очі і все таке інше. Це після того, як ви вийшли, потрогали, ще раз кажу, все, що ви змогли потрогати, виходячи, у когось ліфт, у когось ручка дверей, де могли трогатися інші люди. Саме тому радять вдягати маску перед виходом. А коли мені приводять, що ВОЗ не рекомендує носити маски людям, окрім скупчення людей. Так а куди ви ходите, там, де нема людей? Якщо ви живете, ну, навірно, там, виходите на город, то, навірно, маска вам точно не потрібна. Якщо, крім вас і вашого собаки, ніхто там не ходить. А все інше, це такі є небезпечні прояви. Ігнорування, ну, звісно, можливе. Ну, тоді ви самі, дорослі люди, за себе відповідаєте. Що стосується бафа, який я, бачите, в мене от маска, будь ласка. Маска і то зсувається, поки я з вами триндів. І от рекомендується, що якщо я її поправив вже, то вже руку рекомендується обробити пшикалкою, яка в мене в себе. Якщо я зараз це не зробив, от, що я зараз це зроблю, то фактично, коли я пшик-пшик, коли я буду знімати, то вже є ризик зараження. Тому що я трогав ручку, коли заходив, я заходив в магазин, трогав там те саме, а потім я ось тільки, що при вас потрогав маску. А так, і то, вже є ймовірність, що я щось можу занести. Коли ж кажуть, що, ну, не треба маски носити, бо я не хворий. Ну, це така дуже хороша штука, яка себе може ви заспокоїти на певний час, поки не зрозумієте, що ви вже захворіли. Просто все, як на мій погляд, що може вас убезпечити, має бути убезпечене. Прикрита борода бафом – це краще, аніж просто вона відкрита. Будь-яка маска – це все-таки щит. І одні маски затримують до 80%, якась 100%, але якщо навіть вона затримує ваша маска 50% мікробів, то це вже прекрасно, тому що якщо ви почитаєте, як працюють віруси, то попадаючи на нас, на будь-яку, на слизову, кудись, на шкіру, кудись, вони зустрічаються з нашою імунною системою, яка їх блокує. Якщо прийшло до вас у хату два нападника, ваші броньовані двері витримають. Якщо до вас прийшло 22, є ймовірність, що її прогнуть. Якщо прийшло 122, то вони швидше за все винесуть двері і вб'ють вас. Так відбувається і з вірусом. Чим більше ми їх відсікаємо, тим більше шансів навіть у нашої імунної системи з нею впоратися. От приблизно таке.
хотів я вам сказати, тому що вже заїбався трошки пояснювати елементарні речі, і ще й чути на свою адресу, що я роздмухую паніку. Я не панікую. Я не можу кинути роботу. Моя робота полягає в тому, щоб робити новини, інформувати вас про те, що відбувається навколо. Знаєш, я маю ходити, я не можу сидіти вдома. А раз я ходжу, то я, перше, я намагаюся дві речі. Не наразити себе, а значить і мою рідню, яким я принесу, і не наражати всіх оточуючих. І маска – це один із способів показати, що тобі не все одно, окрім усього прочого. Тому що коли я сьогодні проходив повз магазин, стоїть чувак і маску вниз вже натягнув, і стоїть собі, маска вроді є. Тобто у нього на обличчі вже може бути все, що завгодно, навіть від розмови, якби я не носив маску. Потім він ту маску натягне, коли прийде начальство, і до сраки чорний шнур в тій масці. От приблизно отака тема. Тому, звісно, що по можливості робіть все, що може вас убезпечити. Думайте не лише про себе, про своїх батьків, в першу чергу, які в зоні ризику. Якщо ваш вік уже там за сороковку, за п'ятдесятку, то вже думайте, що ви не молода людина, що у вас можуть бути якісь речі, про які ви навіть не знаєте, що ваш організм, ослаблений нарзаном, ще якимись злішествами, може дати збій. От і все. Тримайтеся. Не забувайте, хто хуйло, слава Україні, прорвемося і переносьте всі по можливості заплановані речі на після карантину. Не всеремось.